Я знайшла іграшки до Нового року. Ви подивіться, які мишенята, можна спробувати їх зв'язати. Так? Клас. Вони маленькі. Дивіться, які вони гарні. Координаторка доброчинного проєкту Ксенія Лоза ділиться із волонтерками новими ідеями для створення іграшок. Приклади в'язання жінки шукають в інтернеті. Дуже зараз воно в моді, діти дуже люблять їх, і ігрушки, і шапочки. От, і це я так по схемі зв'язала, такий однорізка, вона спить. В схемі дається, як ніжка в'яжеться, як ушко в'яжеться, оці ж ріжки. Черкащанка Наталія Козак у цій справі початківець. Крючок в руках тримає півроку. Сьогодні працює над восьминогом. Каже, кілька разів доводилось розпускати нитки, бо рядки не збігались. Слідуючий етап – це буде наповнення тулуба. Ось сюди носочок всередину, потім у такий матеріал спеціально, щоб щільнити тулуб. Ну, а потім ось очі, брови, рот, треба все зробити поступово, така кропітка робота. Матеріали для іграшок мають бути безпечними для здоров'я дітей, каже волонтерка Тетяна Панченко. Тому нитки обирають перевірені. Для хворих діточок ми використовуємо ниточки, зроблені з бавовни. Вони гіпоалергенні. Ці ниточки дуже гарно підходять для іграшок різноманітних. Ось, наприклад, для таких сердечок ми використовуємо один моточок ниточок. 6 місяців у Черкаському онкодиспансері викладала дітям мову та літературу черкащанка Галина Швець. Пригадує емоції дітей під час лікування. Вона візьме таку іграшку в долоньку і буде її тримати, їй буде легше переносити ці крапельниці, буде веселіше від того, що вона, як звичайна дитина, вона може гратися, вона може брати ці іграшки і піднімати собі настрій. Нині жінка зайнялась волонтерством, аби її іграшки дарували радість пацієнтам. Їм потрібно тепло і потрібно їх відволікати від того, тих буднів, від того, що вони бачать кожної хвилини, кожного дня. Підтримувати онкохворих дітей волонтери почали 3 роки тому, виготовляючи головні убори «Чудо-шапочки». У 2019-му до цього доброчинного проєкту додали й виготовлення іграшок. Цілі проєкту полягають в тому, щоб підтримати сім'ї та дітей, які знаходяться на лікуванні в онкологічному центрі, щоб дітей відволікти від лікарні, відволікти від хвороби. І дійсно ці іграшки вони заряджають позитивними емоціями, бо вони такі яскраві дуже. Половину зв'язаних іграшок подарують онкохворим дітям, решту виставлять на продаж. Гроші віддадуть родинам на лікування. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.